Згідно регламенту діючих програм, щорічно ми звітуємо про хід їх виконання, і на цей звіт якраз став торкнувся 2019 року. Було зібрано всю інформацію по всіх розробниках та співучасників програми, яка у нас зараз діє. На теперішній час ця інформація узагальнена і стала основою для якраз для звіту. Тобто ми розповіли про ті адреси і про ті об'єкти, на яких було проведено реставраційні роботи на управління капітального будівництва. Крім того, управління дорожнього господарства, а також нашим управлінням. Тобто це узагальнююча інформація, яку ми неодноразово вже давали і розповідали про неї. Вона стосується саме проведених робіт, того, що було зроблено, тобто узагальнення за останній рік. Як ви знаєте, управління капітального будівництва провело і закінчило ряд об'єктів в минулому році, таких як колонада Францівського палацу, це і дом Русова, це ще декілька адрес по місту Одесі на роботи на пам'ятках. Також ми звітували про те, що почалися роботи по адресах Гоголя 579 в минулому році, і вони зараз продовжуються. Це і роботи по вулиці Пушкінській, по вулиці Рішельєвській, по вулиці Катеринівській, тобто достатньо великий обсяг робіт. Стосовно роботи управління дорожнього господарства, ми звітували і показали результати роботи по перекладанню мереж і покриття Воронцовського провулку. Стосовно нашого управління, це роботи по пам'ятках монументального мистецтва, які ми привели в належний вигляд. Це роботи також стосовно громадського бюджету по дверях і також роботи, які були зроблені на по реставрації вхідного вузла парадної Пушкінської 5, рік Дерибасівської 5. Тобто загалом достатньо великий обсяг. Будемо сподіватися, що в цьому році ми продовжимо цю роботу. Більш детально з результатами цього рішення і загалом зі звітом за 2019 рік можна ознайомитися на офіційному сайті Одеської міської ради, де він викладений в повному обсязі.